навіть державного закладу як видовищу, ми скорочуємо кількість показів, ми обмежуємо штучно доступ глядача. Глядач може частіше хотів би приходити, але якого глядача? Ми створимо елітного глядача, ми піднімаємо ціну, ми робимо високу ціну, значить всі категорії глядача ми вже не допускаємо. Що це за політика? Це державний заклад. Комерційного, будь ласка, Шапіто, нема питань приватного. А тут держава нам дає щороку по 40 мільйонів гривень. І вона говорить, держава, забезпечить широкий спектр. А тепер відповідь на ваше питання. В який спосіб? Колегіальний, спільний. Мені приємно зараз є колеги і Марія Рівнєва, і Юрістова. З ними спільно, колегіально говорити, як це робити. Але послухайте, церковне мистецтво – це не лише дитяче. І не лише два рази на тиждень. Можливо, зробити одну програму дитячу, одну дорослу. Доросла програма буде йти вихідний понеділок, середа, я не знаю, вторник, середа, два рази на тиждень. І вихідні дні, будь ласка, національний цирк – це не цирк дитячої вистави. Ну, колеги, при всій повазі це повинно бути, це обов'язково є невід'ємна складова. Що ж ми робимо елітарним білітним іскусством з дорогою ціною, з маленькою кількістю показок і обмежуємо конкретно доступ конкретних категорій глядачів? Ось все. Роман, будь ласка. Владислав, давно знайомі ми, дуже приємно було співпрацювати. У нас є один інтерес? Ні, абсолютно немає. А чому ви так правите? Ти не сказав, що ми давно знайомі? Ми давно знайомі, були на багатьох форумах. Я хотів про інше. Я думаю, що тут жодної людини, напевно, немає, які мене не знає. Ну, правда, деякі люди говорять, що вже були дуже ні. Зрозуміло, тоді питання більш переведу, значить, мене цікавить, як представника цирку, ми були в якійсь мірі здивовані все-таки, коли ваша кандидатура, якби вона виставлялася на керівника цього закладу, в якому ми знаходимося, напевно, воно би було десь логічно. А так я себе почуваю пророком. Рік назад ми говорили, що там 4 кандидати, почали ще рік тому, їх фамілія на букву К, сьогодні 2 представлені. В такому плані. Хочу сказати, чи готові ви, церкова, вся спільнота, артисти і так далі, чи ви готові дійсно до розвитку традиційного, класичного цирку, з яким асоціює себе національний цирк України? Адже прекрасно ви знаєте, що є, наприклад, цирки, не дивлячись на сучасні тенденції, там, такі цирки, як Крона, як Бубліон, як Гніта, Медрано, які тримають свою марку, які дотримуються класичного виду цирку, і в тому числі і програми. І чи ви готові це продовжувати, бо це дуже хвилює багатьох, хто працює в цирку. Ну і, звичайно, слід заперечити, що 2 дні я готовий приїжджати кожен вівторок в цирк національний, якщо він буде працювати. На це є умови. Помінялись тенденції, помінялись дитячі, не дитячі. Ви розумієте, цирк і філармонія, чи театр – це різні. В штаті театру є актори, які готові працювати. В них, скажімо, цирки, як правило, запрошують. Дороговизна квитка, я згідний, що може вона може бути вами зменшена, наприклад, але наскільки? Коли сучасні енергоносії, і вже я повторююся перед колегами, які тут представляють теж національні державні заклади, драконівські системи оподаткування, якої нема ні в одній країні у відношенню до культури в світі, і сприяє тому, а як? 2 машини, які відправили львівський цирк в Харків, коштують 80 тисяч. Роман Іванович, вибачте, будь ласка, я би просив, щоб у нас на семінар був все ж таки, а питання були, щоб ми... Ви готові продовжити ті традиції і про тенденцію Дмитра Олексійовича, це таки цікаво. Дякую. Так, дуже за хороше запитання. Відчувається, Роман Іванович, що ви дійсно в своєму закладі відповідаєте за організаційний, управлінський, менеджерський, фінансовий, господарський бок. І дійсно ви закладаєте досить хорошу думку. Вашого питання вже відповідь закладає. Увага! Як же ми можемо збільшувати кількість витрат? Як же ми можемо скорочувати аншлагову вартість.
це дуже просто, колеги, все починається від собівартості продукції. Можливо, хто не знає, що таке собівартість, я просто кажу, це об'єм обов'язкових витрат на показ вистави. Да, обраховується, що воно хоче, від постановчих, а потім да, комуналка, забезпечення показу і так далі. Порахували собівартість, а потім помножуємо цю собівартість на проценти, які ми хочемо заробити. Але, увага, не треба закладати від собівартості далі додавати прокат через приватні структури на невідомі суми. Не треба закладати штучно політику «Краще один аншлаг» ніж 4 вистави, показані в ціновій політиці, доступні різним категоріям людей. Це я вам дрібниці говорю. Але зміст дуже важливий. На словах, що ми, на жаль, об'єктивно живемо в просторі, коли державний цирк повинен 2 дні на тиждень працювати, і це не вирішуємо, то я хочу сказати, тоді треба думати про позбавлення державної підтримки. Тоді треба виходити на комерцію, і тоді кні, ранкалі, флік-фляк і так далі. Колективи, нема питань, там інша модель фінансування. Залучення, гранти треба, фінансові джерела – да. Можна запитання задати. От я в цьому році подав даного КФ. Фестиваль хотів, щоб ми підтримали. Не пройшов по конкурсу, але подавали. Ми, національний цирк, подає хоч на один грант, на якусь підтримку, що нам подає. І якщо він подає дуже добре, напевно, теж складно їх здобути. Відповідь проста. Під лежачий камінь, як казав відомий національний ректор, не тече вода. Ну і правда, ви коня. То я думаю, що давайте робити справу, виходячи кожен з своєї компетенції, своїх можливостей. І не забуваємо, що статут – це основний документ, який нам встановлює регламент діяльності державного мистецького заходу. Василь Олександрович, будь ласка. Пане Владиславе, ви висунули управлений. Ви вигодали. Бізнес-план більш цікавий, кому буде ставлено особливо до національного цирку. У мене питання, знаєте, якого плану? От ви, як директор академії, враз очолите національний цирк України. Чи не відбудеться якоїсь такої реформи, в якій постраждають люди? Тому що тут важливе значення має працевлаштування кожної людини, особливо десь в передчасі пенсійному. Чи залишиться цей національний цирк класичним традиційним цирком? Чи може бути якісь такі реформи, знаємо, що в часі він перетворився в якийсь розважально торговий центр чи ще щось? Чи не було якогось такого плану загроз? Чи не відбудеться якесь злиття? У мене десь таке питання, якщо ви мене зрозуміли. Дякую. Хорошо, дуже. Мені прям приємно чути такі добрі питання. Відповідь проста. Перше, коли я в 11-му році прийшов до навчального закладу, про який ви ще не згадали, то по сьогоднішній день, я хочу сказати, звільнених людей на одній руці. Не мною, а вони самі не витримали ритму роботи і не витримали просто відповідальності, самі подали заяву. Я не звільнив жодної людини перший період, я всіх запросив до роботи. Я сказав, працюю. Це перше питання. І хоча були серйозні ситуації, коли доводилося просто переконувати прийшов. Не місти шашкою, тому будь-який фактор я буду працювати максимально зберегти і розвивати. Стосовно перепрофілювання, ми вже торкнулися цієї теми, перша складова. Перепрофілювання в частині комерціалізації, тобто гроші задля грошей, не глядач, не прокатна політика, не видовищна складова нас не цікавить. Ні. Далі, перепрофілювання в частині загублення, тобто державна складова апріорі, віддаю вам відповідь відкритим текстом. Я менеджер управління збереження державної складової культури і мистецтва. Лише я ніколи комерціалізацією роздержавлення не займався. І більше того, маю здобутки по збереженню державного мистецького сектору. Далі. Перепрофілювання в частині загублення основної статутної діяльності в частині збереження класичного цирку, української складової цирку. Повірте, від першого українського колективу Маяцького-Шевченка
про якого я по сьогоднішній день відтворюю і повертаю, і навертаю. В Совєтському Союзі в радянські часи був створений український національний церковний колектив. По сьогоднішній день я несу інформацію, відгороджую імена. В тому числі ви запитали, хороше питання було до цього, яке відношення. То я вам хочу сказати, ніколи, на жаль, в історії не існувала державної або премії за державні кошти в галузі церковного мистецтва. В цьому році, можливо, ви не знаєте, я вам зараз анонс зроблю, я зараз іду про вас. Вперше в історії в місті Києві буде вручена мистецька премія Київ імені братів Яловів в галузі церкового мистецтва. Відповідь на ваше питання. Перепрофілювання не допущу. Просто максимально, навіть хто захоче перепрофілювати цирк на те, що ви говорили. Є чимало сьогодні торгових центрів, іншої інфраструктури розвитку. Добре. Будь ласка, я б хотів повернутися дуже до дебіторської заборгованості. Та, будь ласка. Бо так звучало, що так, і 24 мільйони вони вкинуті десь на призволящі. Якщо вам відомо, який відсоток цих 4 мільйонів це поточні заборгованість, який відсоток знаходиться у виконавчих службах, і який відсоток просто кинути на призволящі. Якщо вам відомо, звичайно. Дякую за запитання, дозвольте відповісти. Дякую. Неймовірно, підкреслюю, приємно спілкуватися з професіоналом. Просто дякую Мінкульту, що зібрали таку високодостойну комісію професіоналів. На самому початку я сказав фразу. Що я оперую лише інформацією публічною і оприлюдненою. Інформація, яка доведена, і чому я попросив зробити скріншоти, да? Саме для того, щоб не звучало, що я щось додумую і домислю. Скріншот відображав картину, розміщену на сайті. До додаткової інформації я доступу не маю. Таким чином, структуру, можливо, давайте, я благаю вас, задайте те саме питання людині, яка сьогодні працює з фінансами. Є очільник фінансової управління, тільки не заступник директора, а генеральний директор. І якщо відповідь буде, то я готовий тоді сказати, давайте вирішувати це питання. Спасибо. Я насправді теж дякую всім за дуже, наша розмова прийшла в дуже фахове і серйозне русло питання до спеціалістів. Так, і в зв'язку з тим, що ми приходимо якби, до висновку того, що все-таки скільки вже існує українська держава, на превеликий жаль, культура так і залишається на фінансуванні і ставленні до культури за залишковим принципом. Не можна було багато чого говорити в даному випадку, але ну, свідченням цьому є фасади театру імені Марії Зіньковецької, які ми бачимо у Львові. Але менше з тим, оця програма, про яку ви говорили, та так само достатня обмеженість коштів, які будуть вам скеровуватися із державного бюджету. Скажіть, будь ласка, а які шляхи, як ви бачите, залучення позабюджетних коштів? Або, можливо, коштів з інших рівнів? От як це, як ви це бачите? Дякую, Андрію Олександровичу, за хороше запитання. Хочу сказати, що мій судесний досвід роботи за кордоном, завтра ходить на типу, наприклад, в Сполучених Штатах. У них є муніципальні театри, я в цирку, там немає державного сектору в цирковому мистецтві, так як у нас. Але в театрах є, як не дивно. От. Там є такий девелопмент департамент відеорозвитку. Що це за відеорозвитку? Це відео, яке займається конкретно пошуком всіх складових. На жаль, в наших структурах цього напрямку ну, майже немає. Є окремі фахівці в відділі фінансово-економічному або там, юридичному, або ще щось. Мій конкретний план. Дивіться, якщо б я зараз всі рецепти, знаєте, міг би викласти і сказати, що завтрашнього дня стільки, у мене є напрацювання з європейськими фондовими структурами, у мене є стосунки, мені приємно, що деякого не реклама робить, що в мене зв'язки там великі і так далі. Але я хочу сказати, в Міністерстві економіки вже сьогодні є домовленості
про перспективу залучення коштів саме в контексті з різних джерел. З різних джерел. Наприклад, може знаєте чи ні, сьогодні є серйозна проблема з дахом. Дах протікає. І тут постає питання, чи пропустити через фонд надзвичайних ситуацій, то тоді треба закривати це. Розумієте, тут за що не візьмись, дебіторку гасити треба, землю треба робити, але так, щоб не перетнути. Прибутки треба заробляти, але щоб не загубити державну підтримку, фінансову. То залучення коштів повинно бути теж встановлені чіткі моделі і пропорції. В якому варіанті? В варіанті ремонт даху. Якщо ми через фонд надзвичайних ситуацій, тоді складає акт, що заклад не може працювати, закривати, не можемо закривати. Тому тут треба толерантно, але повірте мені, через рік я вам особисто презентую перелік залучених коштів, які, я думаю, буде цікаво навіть нам, партнерам, колегам інших державних заходів, зрозуміти, звідки ми їх взяли. На прикладі моєї академії, в якій я пропрацював кілька років, де ні копійки, коли я прийшов, не було зі сторони. Сьогодні в мільйонах я маю підтримку і відтворив, запрошую, Жилянська, 88. До речі, екскурсійний доступ у мене до всіх куточків території академії, як церковному відділенню, до основного корпусу. Хотів би в цьому, щоб ми екскурсію зробили і подивилися. Спасибі, ще питання є? Шановні колеги, якщо немає питань, я прямо Владислав Вікторович і Олексій Щоб ви орієнтувалися. Шановні панці, я в першу чергу хочу виразити образу на Міністерство культури в зв'язку з цим конкурсом. Так сталося, що за два тижні ми узнали про цей конкурс. Може вам сидячи буде зручніше, то вам вистачається від мікрофон. Якщо зручно, то що ситуація? Ну, намікаєш. Ні, якщо зручно, будь ласка. Ні, зручно. Прошу. Я три місяці тому назад зробила операцію коліна, так що в мене все, ще два місяці буду бігати. От. І я хочу сказати, що так конкурси не відбувається. Розумієте, до мене відношення, я образилася з відношення, я не директор якогось павільйону біля метро. І хтось мені серце культури повинен був попитати, вас устроює цей конкурс цей час чи ні? У мене зараз дуже важка нагрузка була. Ми закінчили одну програму, треба було діяти робити другу програму. У нас не як в театрі, ми прогнозуємо програму, але в нас завжди десь тиждень виходить, щоб нам поміняти одну програму на іншу. Вона дуже важка програма, вона і з німецьким цирком. І зробити рівень програми такий, щоб він відповідав в тому рівні, це було дуже важко. Але вона дуже хороша організаційна група художні. Ми це зробили. Але розумієте, я хотіла б, щоб цей конкурс відбувався десь через місяць. Бо в мене зараз на порозі фестиваль міжнародний, і ми вже його запустили. І от в цій от каші, які ми варимося, дуже важко було знайти час на підготовку другого конкурсу. Що я далі хочу сказати? Багато людей, які мене не знають, я просто не буду говорити. В мене є проєкти і плани, можете подивитися. Я хочу сказати, що ті за останній час в мене якось починає намікати на мій вік. Я кажу, покажіть мені закон, де є якісь. Немає. Немає. Так. Тому якщо ще я чую, що це
що мене будуть якось називати старушкою бабулькою чи як то, то розумієте, то все буде. Ви сядете на наш парад і подивитися. Ну не знаю, чи я зроблю, але це буде позадосуджено, якщо так. Я не знаю, як це інше. Я дуже нервна людина, я взагалі не дивлюсь паспорт і нікому не рекомендую цього робити. Цирк, це по-перше, це все моє життя. Я пропрацювала в цирку більше 50 років і дуже добре розумію цю саму систему. У нас кажуть, що цирк – це зараз у нас криза цирку. Я вважаю, що в національному цирку ніякої кризи нема. І всі ці кризисні менеджери, які хочуть зайняти місце директора, вони не праві. Ви розумієте, по творчості взагалі в нас все дуже добре. Я хочу сказати, що от я тут чула, я стояла за дверима, чула деякі цифри. Це брехня, що нас фінансують на 60%. Я вам доложу факти. У 2014 році відсоток фінансової підтримки був 40%. У 2015 році від 70% був 27%. У 2016 році 25%. У 2017 році 32%. У 2018 році 33% і зараз у нас 32% чи менше. Чим більше ми заробляємо, тим менше у нас допомога держави. І тому, ви розумієте, у мене цирк 14 500 квадратних метрів. І відремонтувати за власні кошти цю будівлю ну, просто неможливо. Три роки існувала така 165-та установа. Це розумієте, що ми не могли дозволити собі купити навіть літр фарби. От тому в мене пріоритет взагалі, якщо ми розподіл грошей йде, в мене пріоритет на творчість. Нам не допомагають не зовсім по ніяких постановочними грошами. І тому ми це робимо самі. І я хочу сказати, що рівень нашої творчості в національному цирку дуже виліз. Я не знаю, чому кажуть, що в нас якісь там проблеми є. З творчістю в мене немає ніяких проблем. Є проблеми з артистами, які хочуть працювати в національному цирку. У нас пріоритет інший. Ми вийшли на такий рівень міжнародного рівня, на тренди мирового рівня, що ми не можемо опускатися нижче. Я вважаю, що столичний цирк повинен мати найкращі програми і глядач нас повинен бачити самий великий, самий високий рівень циркового мистецтва. Тому в мене дуже багато практики, чесно кажучи, в режисерській цій роботі. І розумієте, зробити 10 вистав за 2 роки – це не так, я вважаю, не так слабо. Що я ще хотіла сказати? Щороку кількість міжнародних було затратити. Ми рухаємося в Європу, так? Ми вже не керуємося в Європі. Я хочу, щоб тільки в Європі в цілому світі кращі цирки – це ті, які очолюють люди з цирковим прошлим. Це директори цирків. Я знаю тих багато цирків, бо ми спілкуємося з Європою, чому не кажуть, що багато їздити. Я їжджу для того, щоб бачити, як розвивається циркове мистецтво в Європі. Ви всі знаєте, що прийнята декларація, що в 16-му році циркове мистецтво Європи визнано культурним вкладом в мистецтво. Культурну спадщину. І я дуже хочу, щоб ми війшли в цю культурну спадщину ЮНЕСКО також. Тому я спілкуюся з усіма європейськими знатними церквами. Ну що ще хочу сказати? Це якось останні 2 роки. Да? Я була почесним членом журі, представляла Україну великих, найвідоміших світових церкових фестивалів. Будапешту, Угорщину, Мінську, Білорусі, Різілакію, Жиродній Іспанії. Була запрошена почесно гості міжнародних циркових фестивалів Монте-Карло, була запрошена відвідувати цирку Бьон Франца, цирк Ріфляк Німеччина, Фрідрішов Палас, цирк Дюсалі. І створили 10 програм. Ми зараз рухаємося рухом, тучу. Це не важно. Зараз я. Я трошки не люблю, але я емоційна людина, мені дуже важко переговорити. Знаєте, зараз, взагалі, якщо кажуть про циркові проблеми, у нас проблема,
зараз нарисувалася така запретом цих тварин, живих тварин у цирку, диких тварин, треба відстояти хоча б свійських тварин. І в мене склалося таке враження, чому я їжу в Європу, дивлюся, як вони працюють. Там склалося дуже багато різних стилів циркових. Є цирки вуличні, є цирки ностальгуючі, є цирки дивуючі, є цирки шокуючі. Ну, різні цирки. І тому, розумієте, і ми не можемо від Європи якось. Я думаю, що це оце повір'я, яке зараз виконують у всій Європі заборони тварин, воно не стосується всіх цирків Європи. Це дуже, це неправда все, бо в 2010 році було тисячі пересувних цирків Європі. І в кожному цирку були набор тварин. Класика – це слони, це коні, це верблюди. І це безпредел, який існував в цих деяких маленьких таких цирках, там просто навели порядок. Стали ліцензування об'явили, там все в рамках тих рамках, які ми повинні прийняти. І ми не можемо відказатись від цього, що якщо буде оця заборона десь в Європі, вона не всюди існує, але вона є. І так, як ми приймаємо ці закони, не дивлячись на свої принципи і на свої інтереси, то ми будемо жити як усі. Але я дуже добре прочухала це, що зараз є різні цирки, які перейшли на різні форми і на різні стилі. Різні цирки. От я хочу сказати, що ми повинні привчати наших глядачів к тому, щоб ну, у нас такі традиційні цирки, сімейні цирки, так? А я хочу в цирки, щоб нам приходили діджеївські люди. Я би все одно питалася це зробити, ніяк не виходить. У нас тут дітки з батьками і такі сімейні цирки. Якщо немає тварин, вже людей немає інтересу. Я зробила декілька програм в останньому. От в мене були фонтани, потім зараз от німецький цирк. Black and White. І розумієте, в мене пішли люди іншого вікової категорії. Бо це інтересно і треба привчати глядачів цьому. Але виходить так, що для цього треба якісь кошти. Коштів в нас, як правило, немає. І от коли ми отримуємо якийсь прибуток, в мене не пріоритет. Знаєте, якщо буду директор і художній ділянці, то це завжди конфлікт інтересів. Я приходжу, кажу, мені треба на програму костюми, мені треба реквізит, а він каже, ну треба дах починити, він тече. Ну, оцей конфлікт, ми якось справляємося з цим. Бо за це, ну, подивіться, таке велике будівля, я зробила, поміняли всі вікна. Ми поміняли, у нас є контракти зараз, в цьому літі ми починаємо фойє. Так, і там наша такі, моя гордість, це два тогляди. Глядацькі, бо у нас тогляди, ви розумієте, 2000 глядачів. І я була у цьому оперному театрі, мені дуже подобалось, що у нас тогляди краще, ніж у Київському оперному театрі. І це ми зробили опилки 1,5 мільйона саме своїми коштами. Мене йде це робоче, розумієте? Але так сталося, що ця постанова 16-65, 3 роки ми не отримали ні копійки, 6 років ми не отримали субсидії на капітальні якісь там роботи. І тому це дуже важко. Ми нарощували свої фінанси, але тратити дуже складно. От 4 роки тому дав наш коштував 14 мільйонів, в цьому році це вже суми виросли до 45 мільйонів. Розумієте? А це пріоритет криша в нас. Ну добре, що в нас і плоска криша тече. Там не сам манеж. Є такі різні в нас забобони. Наприклад, ми з пам'ятник культури міського значення та київського значення. Ми відносимося до міської, до київських цих комунальна власність. А цирк належить Міністерству культури. І коли я приходжу, кажу, дайте мені гроші, і Кубівський мені каже, ти там попроси, вони нам перешлють, ну, ми маємо їх.
никакого внимания не обращает. Вот, и получается такой вот пропустик финансов. Ни там, ни там. Вот, я думаю, что всю эту проблему мы якось вирішимо. Мы трошки збираем гроші. У нас в цьому році у нас была велика проблема с дверима центральными. Опять пам'ятка культури. Ми хотіли зробити подешевше двері, такі піп-дуб, за якому флювати їх. Але мені сказали, ні, тільки дуб. Дубу в Україні нема. Кожна дверь у нас коштує десь вона $1500. Розумієте, що це такі кошти. Але ми якось виходимо з цього положення. Не можна сказати, що у нас таке вже таке скрутне становище, що нам треба цирк закривати. Чи я хочу зробити по творчості, далі по творчості. Є такі, ми працюємо. Я виконую буквально наказ міністра повертати наших українських акторів к нам на Україну. Дуже багато акторів працюють зараз, бігають з цими з званням магістра, з званням бакалавра, бо з роботи в мене працює форма магістра, в мене на колюжні є люди з магістрською. Ну, так виходить. І тут виходить такий перекус. Наша академія, вона зовсім не консультується з директорами цирків і по випуску номерів. У нас такий перекус виходить, що наш жанр взагалі пропали зараз. І розумієте, коли є три добрих педагогів в академії, їх студенти вже під заказ, коли закінчують, вони вже їдуть на контракт в Європу. Я їх там знаходжу і беру їх сюди, але вже за європейські ціни. Бо брати останні студенти, вони випускники випускаються. Їх треба робити. Вони не відповідають рівню нашого цирка. От мене зараз працюють 6 дівчат на цих полотнах. Вони дуже середнє рівня взяти в цей штат. Ми не можемо, бо це. От вони закінчать роботу, і ми підуть на вулицю, де вони будуть знаходити свою роботу, я не знаю. У мене така думка, я не хочу ніколи містів змагатися. Я хочу зробити на базі Київського національного цирку центр розвитку і збереження циркового мистецтва як структурний підрозділ. Щоб тоді у нас буде змога, я завжди взагалі, у нас дуже багато безкозних акторів, які отак вештаються в штаті. І я їх завжди пускаю на репетиції в наш цирк, але безплатно. Знаєте, і вони представляють нас десь на фестивалях, це дуже добре. Але я хочу, щоб їх підняти, щоб їм дав, в них з'явилася якась дар під ними. І тоді ми можемо задовольнити і масу наших режисерів, які випускають у нас магістри-режисери, бо я викладаю ще в Карпенко Парова на режисерському. І в мене у нас були дуже хороші режисери молоді, які зайняті в Європі. А нашим режисерам не треба розвиватися. Оце змогу зібрати тих артистів, які баштуються по вулицям. У них буде якийсь так. У мене дуже багато запрошень за кордоном. У них є матеріал, але немає ресурсів. І наші режисери можуть робити на базі цього центру, робити нові номери, випускати нові атракції. Причому цирк має матеріальну технічну базу, ми можемо робити різні реквізити. І оце буде потім зробити на базі цього продюсерський центр, буде це платно, держава ціни буде коштувати нічого, тому що якісь там гроші ми будемо брати. І це можна потім розвернути по всій Україні, навіть спілкуватися, заключати такі контракти в цирках, допустим, Дніпровський цирк. Це є два менеджери, є такі умови для їх розвитку. Це взагалі, мені кажуть, це буде дуже добре, але мене обвинувачують в тому, що я буду конкурентом академії. Ну, я вважаю, це не конкурент академії, наприклад, це вищий розвиток, коли ми зможемо робити всіх тих студентів, робити номери, які їм там потрібно. Так, що ще хотіла вам сказати? От я пишу, це правильно, можна зреалізувати великий творчий потенціал сучасного українського цирку, показати надрівний комерційний результат. І це не потребує фінансових бюджетних витрат, просто треба приміщення, манежі і все таке прочее.
Зараз хочу сказати, що ви зайво скромніше, що на моє ім'я збирається до Києва найвідоміші директори, президенти фестивалю. Ми зараз географії фестивалю, ми зараз вийшли на Японію, з якою ну, мріємо поспілкуватися і відправляти туди проєкти. Тому я кажу, що саме. Хто сьогодні говорив, остання така моя родзинка, якою дуже пишаюсь, за тим, що я ввела Національну церкву України до консультаційної ради Європейської церкової асоціації. Тобто ми не асоціаційні члени, а ми члени правління. І тепер ми маємо право приймати участь у всіх міжнародних форумах, всяких симпозіумах. І наш бренд, нашу марку Національного церкви повинні розміщати на всіх виданнях, печатних виданнях, Монте-Карловські, це Монте-Карловські, не фестиваль, а це церкова асоціація, яка повинна, ми вже повноправні члени цієї асоціації. Так, в мене ще багато є. Ні, я ще хочу дати вам, я вже казала, так. Давайте, легше відповідати на питання. А, питання? Добре, будь ласка, питання. Так, Юрій, дякую за те, що ви робите. Конкуренція, ви сказали, буде конкурувати з академією. Чим більше конкуренція, тим краще. Я вам скажу, конкуренція з Кобзовом, з академією, з цирком Дюсселей. Бо, вибачте, ну я це погано чи гарно, що я не є цирковий. Там церкви, але ми ж робимо для глядача. Так, я хочу сказати, те, що ви нових залучаєте. Ну, я хочу сказати, що я 6 років боролася за те, щоб доказати в європейській спільноті церковій, що є цирки національні, цирки, державні цирки, є академія, є школа наша циркова, а не тільки цирков, слово, як власний цирк. Зараз ми сидимо на всіх фестивалях разом. Тобто він представляє свій цирк, а я представляю національний державний цирк і взагалі циркову культуру України. Так що, чи було то не важко? Так, я дякую. Конкуренція – це дуже гарно, і хай буде, розвивається, і хтось подивить. У мене, до речі, неприємна новина для вас є, це Лів Олексій, Стяка Горькан, каже, туалет не краще, ніж цирк Європи. Я думаю, що це буде окремий курс. Ну, варто зробити залишилось. Ви бачили, напевно, той, який ще не мільйони. Два коротких питання, чи перше питання. Ну, я зразу задам, а ви там, як вам зручно. От ви на початку казали, що конкурс був проведений Міністерством культури. Я не зрозумів, це було неетично чи незаконно? Це неетично, це неетично по відношенню до мене. У мене я була і виконуюча обов'язки немає, і вдруг за два тижні раз позавтра. Я якщо незаконно, то треба позовувати. І дивіться, два питання у мене. Перше питання, я їх зразу знаю, це перше питання. От ви написали дуже детально в своїй презентації, пропозиції. Розроблено інвестиційний план підприємства, який включає там проблеми, тобто капремонт і так далі. От ви, перше питання, ви зверталися, і що мається на увазі, інвестиційний, що профінансувала держава, чи приватний, ну якийсь неприватний, можливо, інвестор, не перебувати словами у вас, чи якийсь інвестор, бо ви знаєте, Карпенка, то що залізли вони, там це будова, яка стоїть, і ніхто не знає, як ви стоїть. Це перше питання. І друге питання у мене зразу, що ви от Кобзов казав, Микола Кобзов казав дуже добрі слова про вас, і гарні, і дуже гарні. Я не встиг, потім почав, не пішов, почав читати його план на середню, який ви написали, на середню строкову перспективу. Він пише, щодо ДП «Національний цирк України», то управління підприємством не здійснюється. Системи управління допускаються на поодинокі факти порушень при плануванні витрачання бюджетних коштів неефективного їх використання. Одержані ж бюджетні асигнування, призначені на покриття збитків, фактично реалізувалися розвиток в лапках прилеглих комерційних структур. Що він має? Ну як про мене? В мене ніяких комерційних структур немає. Це ж не я писав. По-друге, давайте насчет інвестицій. Ми члени торгово-промислової палати, хоч ми не маємо державне підприємство, не може бути, але ми не прийняли до цієї асоціації. Бо
вони мені предлагають дуже багато інвесторів. Але є одна проблема. Інвестор не хоче працювати з державними підприємствами. І оце оця проблема. Але можна знаходити, можна зараз мені десь. Ми дуже спілкуємося з китайцями. З китайцями подружилась, я навіть раз в якихось там провінції в Китаї. І китайці можна закупувати, китайці повинні. Але це потреба, у нас же немає законів ніяких, розумієте? І ми не можемо прийняти навіть допомогу, у нас немає про несимацько таких законів. Ми не маємо про спромоги прийняти десь більше 10 тисяч гривень на рахунок, щоб якщо нам хтось подарує. Тому це проблема, але вона буде рішатися. У мене вже є люди, які готові якось. Ну, треба тільки законодавча якісь прийняти. Я так вважаю. Дмитро Іванович. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, ми так трошки зачепили в своєму виступі стосовно структури управління. Посада генеральний керівник. Художній керівник тире були до, ну, вашого, з вами до вашого приходу. Національної організації, які не мають художнього до керівника. До вашого приходу було 7 посад. Зрозуміло, річ, що директор відповідає за все. Ну, і саме головне за кінцевий продукт, за творчу продукцію, яку ми проходили. Як ви вважаєте, художній керівник цирку, національного цирку, як посада, потрібна сьогодні? Чи... Я взагалі вважаю, що директор, тире художній керівник повинна бути посада. Бо я вже кажу, що це буде конфліктний інтерес. І конкретно при невистачанні бюджетних фінансування це буде дуже великі проблеми. Дякую. Будь ласка, Роман. Мелоці, у мене коротко питання. Слухаючи попередніх кандидатів, вони чітко відповіли на те, що вони готові до тандему, очоливши Кобзовце, готові з вами співпрацювати, очоливши Гордієнко, теж готові співпрацювати. Чи готові ви об'єднати в разі вибору вас, директором, всі ці структури під своє крило? Дякую. Я готова працювати з усіма, хто хоче працювати. Але розумієте, якщо я не хочу, щоб національний цирк зробили репетиційну базу академії. Це буде все. Це зникне цирк і зникне себе церковне мистецтво. Зараз у нас вже проблеми в теорії, в нас нема викладачів історії цирку. Нас ніхто не знає. Зараз у нас помер останній інтелектуал циркового мистецтва, от Гоголь Климентій Олександрович. І я залишилася одна, Карпенко Карго, і я столкнулася з цією проблемою. Зараз ніхто не знає історії цирку. Зараз ніхто не знає, що навіть існував у нас український національний колектив. Колектив це для того часу, у нас було 12 заслужених і народних акторів. Ну, розумієте, мені дуже обидно, що ніхто не знає. Я ж зараз чим займаюся? Я пишу лекції, я не перекладаю книжки, я пишу лекції по історії цирку. Бо в мене немає часу конкретно перекладати там якісь наші теоретики. У нас вистає грамотність в цій сфері. Шановна Люмилосія, дозвольте, я теж задам питання, ну, з свого набагато меншого, ніж вашого, але життєвого досвіду певного. Я протягом 5 років очолював як генеральний директор державних підприємств Міністерства України, Міністерства культури України. Ну і займався, ну, зовсім, може, не тим, на що вчився, розібрався в цьому, показники в мене були в моєму напрямку одні з кращих. От, але потім, коли з'явилася така можливість, Дмитро Михайлович Чернатюк пішов на пенсію, приємно запропонував посадку режисера, я з величезним задоволенням повернувся до театру цієї якості. І займаюся виключно творчою роботою вже 8 років у вересні. І абсолютно, як кажуть, щасливий, що є Петро Яхович, який займається, як він сам каже, бьодра, господарська діяльність і все інше. Скажіть, будь ласка, от у разі, якщо буде обраний або Кобзов, або Корнієнко, і вам, ви бачили би свою роботу з ними як художній керівник? Ну,
по-перше, в мене нема вакантної недовжності. У мене забрали всі вакантні одиниці. Я не знаю, це такий вопрос. Я не готова, чесно кажучи, зараз відповісти, бо це проблематично. Зрозуміло, у мене проблема. Пані Людмило, я вам скажу відверто, так як я спостерігаю, бачу, моє відчуття полягає в тому, що якби адміністративна посада – це не є ваш класичний, абсолютно яскраво виражений момент. Це є художній керівник, головний режисер. Тому що займатися дверима і шукати дубку в Україні – це не вашого рівня. Якби ситуація, це не вашого рівня. Я теж не в захопленні від цієї законодавчої ініціативи, і не тільки ініціативи, але здійснення, коли об'єднані є генеральний директор і художній керівник. Я скажу вам відверто, але я не з вами не погоджуюся, що обов'язково повинен бути конфлікт інтересів. Не обов'язково. Свого часу, коли працював в театрі імені Івана Франка Данченко Сергій, не було конфлікту інтересів із директором театру. Так само, як на нинішній день у Резніковича працює Кирило Кашніков, і вони теж прекрасно, наскільки я бачу, працюють. Ні, я не думаю, що це є така ситуація. Я натомість задав вам те саме питання, яке я задавав шановному Владиславу Корнієнкові. Зараз ситуація полягає в тому, що є обмежені дуже кошти, які йдуть на культуру. Це є дійсно так. Скажіть, будь ласка, по-перше, скільки вам вдалося, припустимо, за останні півроку чи за рік залучити позабюджетні кошти? Це я маю на увазі спонсорські, гранти, можливо, пан Кличко щось зі свого бюджету вам виділив і так далі, і так далі. Тобто, і що ви плануєте далі робити із цим? Бо кошти потрібні. Останні гранти, які ми залучили від Київської адміністрації, це була Ірина Кільчицька, яка подарувала нам 10 тисяч гривень. Пан Кличко взагалі мріє зруйнувати цей цирк і щось побудувати типа торгово-розважального центру, яких в нас не дуже населення, дуже мало в Україні. Це його точка зору. Інвестицій в нас нема, але за мені в цьому році виділила 2,8 мільйони. Вони на вже розподілені, ми вже проєкти підці зробили. Отак от працюємо. В основному ми за власні кошти все робимо. Дух все-таки звернився до пана Андрія. Цього прекрасного залу. Пан має дух. Ні, ми зробимо, але це дуже. Пані Людмила, я маю таку улюблену балерину, маю Плесецьку. Вона 75 років співала пан на великих сценах. Їй в залі подавали стоячи. Це я так щодо вікового сенсу. Як жінка жінці. Другий момент з власних спостережень, знаєте, коли виборуться за очолення чиновників і творчі особистості, це дуже складно, тому що чиновники завжди мають більший доступ до фінансів, вони знають високі коридори, і це все трошки виглядає інакше. Але моє питання буде в якому? В Європі є дуже гарна традиція плекати собі приємника, виховувати собі, знаєте? У нас таких традицій немає. У нас зазвичай звільняють, іди, і навіть на пенсію не кладуть. Я про те, що от кого б ви могли бачити своїм приємником в часі? Швидше, пана Кобзова чи пана Корнія? В часі? Була приємственність. Коли був Борис Михайлович Заєш директором цирку, це наш якось, він нам перевів український колектив ще в 67-му році, і він нас завжди навчав, каже, ви будете директорами, ви повинні не тільки займатися цим, а головне, це повинні бути люди. Вони до вас будуть приходити з різними питаннями, з різними потребами, і ви повинні їх усіх удовлетворити. От я вважаю, що це приємственне, так, ми трошки спізнились, бо дуже важко, ви розумієте, цирк це така специфічна організація, що її не можна ні з ким. Це от окремо стоячий такий відділ, ну не можна його навіть з театром сравнити. Бо я хочу сказати, що директор, мені завжди кажуть, ти повинен бути чиновником. Ну,
книгу я б хочу допомогти. Але є у нас у нас є штат, у нас є директор розпорядникового, якого треба міняти срочно. Є проблеми. Є головний інженер, є дуже багатий штат оцих от працівників, які і я вважаю, що ми з ними знаходимо спільну мову, вони дуже допомагають мені. Так що я так думаю, що і директора і художнього керівника зміщати можна запросто чисто в церковому ділі. Бо це треба знати. Це повинен знати від конюшні. А це все єдине, до нас зв'язане так, що не можна розділяти. А це є ще питання? Давайте спасибі, Людмила Олексійовна. Шановні колеги, я дякую всім присутнім. Зараз на обговорення залишається тільки члени конкурсної комісії, секретар комісії, всім решта спасибі. Ми зробимо кілька хвилин перерву для членів комісії. А чи можу я два слова сказати комісії, виходячи з поваги від трудового колективу? Ми просто вас дуже переконливо просимо прийняти до уваги думку трудового колективу. І то, що єдине у нас цирк і народний комісій, який знає, що вивши є пане голова комісії, може я теж звернуся, якщо так тільки коротко. Дуже коротко. Ось громадськість нас дивляться тут онлайн. Дуже цікаво. 280 працівників національного центру. Скільки з них акторів? Можете адресом сказати? Там написано. 280 це адміністративний склад. Ні, всіх. Це всі ради. Це всі ради. 54 чоловіки. Десь в половину. 50% артистів, 50%. Ні, 54 людини. Друзі, 54 людини артисти працюють у національному цирку на 200 тисяч. Прийде формування, це запрошені групи артистів, це природа цирку. Тобто це природа цирку, не створювати колектив, а створювати прокатний майданчик. Я виключу поки літо.